Пане Віталію, дайте пораду українцям за кордоном, які хочуть допомогти нашій країні у цей складний час. Як це можна краще зробити? Фінансово допомагайте Збройним силам України перемогти і допомагайте вашим співвітчизникам вижити. Українська економіка, в принципі, знищена Росією. Так, західна допомога є. Але коли ви допомагаєте кожному окремому українському громадянину, спільноті, місту, місцевому самоврядуванню, якомусь проєкту виживання, пам'ятайте, що ваші співвітчизники, які живуть в Україні, тепер будуть виживати роками. Беззаперечно, рух – це свобода. Але чи фіксуємо ми в такому ритмі життя наше суще? А чи фіксують його ті, що сидять сиднем і не страдають від цього? Усвідомимо важливість його, коли життя мине. І, вочевидь, це логічно. Моя рідна, тут ніщо не вічне, навіть ця буденна самота. Повернемось випадковим січнем, тільки я не той і ти не та. Я не той, яким я був ще вчора. Крила пошматовані в вітрах, бо щораз здіймаючись угору, всупереч реальності потворній, намагаюсь вбити в собі страх.